Інтенсивно, все швидко, у нього кров витікає. Бажаю здоров'я. Зараз їдемо проводити заняття по тактичній медицині, взвод забезпечення самохідного артилерійського дивізіону 93-ї бригади. Хочу сказати, що тактична медицина повинна бути у всіх підрозділах. Це і взвод забезпечення, там артилеристи, це будуть чи штурмовики, це все життя. По-перше, ви самі собі зможете надати допомогу і вижити. По-друге, це побратими, які теж будуть знати усі принади тактичної медицини, теж спасуть ваше життя. Ну, їдемо ми з Валерою, це медик самохідного артилерійського дивізіону, ви його побачите ще в кадрі. І у нас ще Силя, ну покажи, хто з нами ще їде. Да, хто знає, що це за порода, напишіть у коментарях. То зараз 5 хвилин і ми на місці починаємо заняття. У нас є поранений, на ньому є мітки. Хрестик. Це поверхневе поранення. Ми всі пам'ятаємо, що робити з поверхневим пораненням. Нолик або кружечок. Це у нас проникаюче поранення. Тобто масивна кровотеча, ну, згідно з того, де ви його побачите. Ви всі знаєте марш, знаєте, де у нас зупиняється масована кровотеча, що робити з проникаючими пораненнями грудної клітки, так і всього іншого. І так, перший доброволець, згідно системи Марч, починає надавати невідкладну допомогу. Його задача – знайти один нолик. Поїхали. Хто перший, бажаючий? Що ти перше робиш, коли підходиш до пораненого? Ти починаєш з ним розмовляти. Розмовляєш з ним. Привіт, друже, я свій. Де в тебе болить? Де в тебе болить? Спина. Спина? Перевертати? Спина болить. Працюємо. Согласно того, що він каже, болить у нього спина. Що ти будеш робити? Приподнімай. І так, по-перше, турнікет поки що тобі в руки не потрібен. Розкладай ножиці. Розкладай ножиці. Що ти повинен перше зробити? Ти повинен його оглянути. Оглядаєш, він каже, болить спина. А ми що знаємо, якщо болить спина, це що у нас? Поранення спини, це, скоріш за все, проникаюче поранення грудної клітки. Тобто, а ми по марчу перше шукаємо кровотечі. Продивились тут, руки оглянули, чи є кров, продивились тут, оглянули, продивились сідниці, оглянули кінцівки, провірили все, ми не бачимо крові. От тепер, согласно Марчу, ти можеш переходити на його спину. Коли ми почали з ним розмовляти, він нам відповів. Він сказав, болить тут. Ти почув, що у нього нормальна мова. Що це тобі дало? По системі Марч ми вже виключаємо остро непроходимість дихальних путів. Він з нами розмовляє, це вже добре. Ми намагаємось максимально зразу все охватити. Далі він каже, що спина, тому ми його підвертаємо на бочок і починаємо оглядати. Дивимося, що тут, шукаємо кров. Якщо ти щось знайшов, не знайшов, але ти повинен що зробити? Оголити цю ділянку. Ось у тебе ножиці. Давай, він лежить, на свій бачок його повертай. І починаємо розрізати одяг на спині, для того, щоб подивитися, що там у нього. Смілеє. Коленочку підвернув до себе його. Прям ріжеш йому костюм. У нас травматичні ножиці, в них нічого страшного нема. Спину йому зараз не їде, звичайно. Нічого страшного. Ти там нічого не подряпаєш, не поріжеш, не хвилюйся. Перше, що тебе цікавить, грудна клітка. Розкривай, смілей, бери ножиці, розпускай. Повністю? Шукай, да, повністю. Шукай, оп, нолик знайшов. Що у нас означає нолик, я тільки що казав? Проникаюче поранення. Ми бачимо нолик на грудній клітці справа. Тобто, що ми бачимо?
це у нього може бути пневмоторакс, проникаюче поранення. Якщо ми бачимо вхідний отвір грудної клітки, що ми повинні зробити? Знайти вихідний отвір. Тому що зачасту він буде, якщо там був вхідний, шукаємо вихідний з іншого боку. Ми його знову повертаємо, розтібаємо і шукаємо вихідний отвір. Дивимось, вихідного отвору немає, але у нас є поверхневе поранення з іншого боку. Ми на поверхневе поранення не звертаємо уваги, ми працюємо з пораненням, яке ми побачили там. Тобто ми його повертаємо назад, і ось там ми шукаємо оклюзійну наліпку. Оклюзійна наліпка, ось вона, ось так вона виглядає. І твоя задача цим центром заліпити йому отвір. Перед тим, як ми заліпляємо, що ми робимо? Ми серветкою це все обробляємо. Спирт. Витираємо ніяким спиртом, ми просто убираємо мусор для того, щоб у нас оце все приліпилось. Любу серветку схватив, що завгодно. Або просто проговарюй, що ти робиш. Ну, взагалі серветка буде на наліпці. Щоб ти розумів, коли ти відкриєш нову упаковку, там буде серветка прямо на наліпці. Ти її дістав, зняв, все це протер і потім приліпляєш оклюзійну наліпку. Поїхали. Центром на поранення. Ось так. Наліпив, добре розгладив, добре її, щоб вона у нас. У нас оклюзійна наліпка з клапанами. Для того, щоб йшло відведення повітря. Але, щоб ви розуміли, коли у нас іде поранення грудної клітки, завжди пневмоторакс супроводжується гемотораксом. Це буде відбуватися завжди. Тобто цей клапан заб'ється буквально за 1 хвилину. Тому ми сильно не звертаємо уваги на те, є у нас клапан чи немає клапана. Наша основна задача – це закрити вхідний та вихідний отвір, якщо він є. Зрозуміли? Це ваша задача. Коли ми це виконали, все зробили, далі, що ми по алгоритму Марч, що ми робимо далі? І так. Время написати. Кровообіг. Ні, время не пишеться. Время пишеться, коли ми накладаємо турнікет. Далі ми перевіряємо кровообіг. Тобто ми вже виключили, у нього нема критичної кровотечі. Ми, коли з ним розмовляли, ми виключили те, що у нього непрохідність дихальних шляхів. Далі ми знайшли поранення в грудної клітці, ми його заклеїли. Далі ми перевіряємо кровообіг, тобто наскільки у нього б'ється серце, знову ми з ним розмовляємо, все добре. І останній етап – це травма голови, зігрівання і супутні травми обезболення. Це останнє, що... Тобто ми все зробили, ми все виключили, він дихає, він з тобою розмовляє, у нього не сплутана свідомість, тобто ми переходимо до останнього етапу. Зігрівання, окутуємо його ковдрою, так, знеболюємо його, знеболем, які у вас є в аптечці, або даємо йому пілпак, якщо він у вас є, і перевіряємо його на належність інших, скажімо так, менш критичних поранень. Це, що я вам понамалював хрестики. Робимо якісь перев'язки, пластири клеїмо і тому подібне. Це все, що вам треба зробити. Система Марч, вона дуже проста. І коли ви підходите до пораненого, починаєте з ним розмовляти, одивлятись його, то всі ці схеми, ви вже просто їх виключаєте автоматично. Це як їзда на автомобілі. Коли ви починаєте тільки їздити, ви дивитесь, можливо, і на коробку передач, і на педалі. А потім ви звикаєте, у вас руки, все, тут кава, тут сигарета, тут коробка, тут педалі. Те ж саме і тут. Ви починаєте працювати з людиною, ви підходите, розмовляєте, оглядаєте його, і ви вже автоматично починаєте щось виключати. Наприклад, якщо ви з ним розмовляєте, він вам відповідає, але у нього, наприклад, мова дуже в'яжуча, тянуча. Він починає, але щось каже. Це нам говорить вже о тому, що у нього сплутана свідомість. Можливо, у нього є вже критична кровотеча. Ви її обов'язково повинні першу знайти. Завжди. І коли людина каже, наприклад, болить там-то, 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 перше знайти критичну кровотечу. Потім, коли ви все зробили, оглянути на належність, можливо, якихось тупих травм. Тому що, можливо, ще може бути ще внутрішня кровотеча. Зрозуміли? І ми пам'ятаємо, де ми це все робимо?
в безпечній для вас зоні та ситуації. Тобто, якщо йде обстріл, якщо там дрони, все інше, і людина поранена, ми йому не надаємо допомогу. Людина повинна займатися самодопомогою. Допомога надається тільки за умови, що ви можете знаходитись в безпеці. Ви його умовно стягнули в бліндаж, ви його стягнули там в якесь місце, де ви можете бути умовно в безпеці. І тоді ви з ним працюєте. Якщо ви не можете забезпечити собі безпеку, то вибач, братан, де твоя аптечка і чого ти не можеш сам собі надати допомогу. Зрозуміли? Поїхали. Другий. Лягай, рівнесенько. Шукаємо, давай ми це застібнемо. Шукаємо ще один нолік. Працюємо согласно алгоритму. Що ми робимо спочатку? Перше, я тільки що розповідав. Кровотеча, шукаємо кровотечу. Включайся, включайся. Ти повинен весь час щось робити. Весь час. Ти не повинен над ним, коли ти підійшов, навіть ми відпрацьовуємо, чи це реальна ситуація. Ти не повинен стати над ним і думати, що робити. Ти повинен одразу діяти. І перше, що у вас повинно бути в голові, це знайти, де у нього витікає кров. Тому що якщо кров вже витече, то там уже до лампочки всі інші дії. І ти шукаєш кровотечу. У тебе ножиці, береш ножиці і починаєш шукати нолик. Де у нас буває критична кровотеча? А ми знаємо, де вона у нас буває. Кінцівки, сідниця, де ще? Шия, трапеція. У нас поранення кінцівки. Він з тобою розмовляє. Знову. Це про що тобі каже? У нього він свідомий дихальні путі. Нащо нам потрібно це з'ясувати, що у нього все добре з дихальними путями? Що він у нас не захлинеться. Тому що якщо він не розмовляє, ми в першу чергу його кладемо набік. І ми з ним весь час розмовляємо для того, щоб ми розуміли, що він дихає і що він не захлинеться рвотною масою або ще чимось. І коли ми шукаємо на кінцівках, ми беремо це ось так. Раз, і поїхали знизу. І розпускаємо, шукаємо, де у нього нолік. Ось нолік. Ось, ми вже знайшли нолік. Бери турнікет. Що ж з ним робити? Так, давай. Нет. І так, коли у нього поранення, кінцівки, ми не будемо... Ні, ти знаходишся там. Ми не будемо йому кінцівку крутити і вертіти. Вона в нього болить. Сюди. Ні. Ногу ми, дивіться, хлопці, ми ногу вище за отакі ось такі ось відстань, ми його не припіднімаємо. Тому що якщо ви починаєте це одразу отак от вверх, по-перше, а ви впевнені, що у нього нема травми тазу? Може він на міну наступив. А ви впевнені, що, наприклад, ви зараз почнете оце все робити там і піднімати, що у нього не посилиться кровотеча. А ми знаємо, коли ми піднімаємо кінцівки вгору, що ми робимо? Ми отток крові робимо. Тому це оце, що ми можемо максимум зробити. Далі. У нього больовий синдром. Крутити йому ось так ногу не вийде, він буде орати. Тому ми турнікет розпускаємо. І от розпущений турнікет ми вже починаємо йому заводити, вдягати і робити все інше. Крім того, якби ви були більш уважні, то там навіть лежить спеціальний турнікет для ноги. Ні, ти вже взяв цей, працюй з цим. У вас такі у всіх. Можеш перейти на цю сторону, можеш на ту, як тобі зручно. Дивіться, хлопці, ми завжди, коли у нас буде екстрена ситуація, ми з рівня наших знань будемо опускатися до рівня наших навичок. Тому ідеальних стерильних условій для виконання роботи у нас не буде. І так, дивіться, які він помилки вже зробив. По-перше, ми турнікет накладаємо завжди в найвисоку точку. Його треба вище підняти. Це по-перше. По-друге, вороток повинен бути з зовнішньої сторони. Тому максимально високо, під саме яйце. Смілей. Не переживай, смілей. Можеш йому сюди, коленочку йому сюди піддіти. Отак. Раз, коленочку. І натягуємо хорошенечко. Отак. Закручуй. Так, нам одяг заважає, все заважає.
А поки він накладає турнікет, ми про що не поговорили? Ми не поговорили про те, що ми повинні перевірити кармани, убрати все лишнє, так, щоб нам нічого не заважало турнікету. Так. Ми не будемо травмувати людину, закручувати йому. Не треба. Не закручуємо. Відпрацьовуємо, не крутить. Вороток не треба травмувати. І так, первинний натяг. Це самий основний натяг. От коли ви зробили вірно первинний натяг і у вас ледве проходить палець під турнікетом, це значить ви його наклали добре. Якщо у вас палець буде під турнікетом гуляти як карандаш в стакані, то це скільки ви потім цей вороток не крутіть, турнікет працювати не буде. Це дуже важливий момент. Він основний. Зробили правильно первинний натяг, тоді турнікет буде працювати. Далі. Наклав ти турнікет. Що ти робиш далі, після того, як ти наклав турнікет? Пишу время. Пишеш час. Час накладання турнікета. І так, для чого ти це робиш? Ну, якщо далі медики знали, коли накладали на турнікет. Медики знали, коли наклали на турнікет. А скажи, будь ласка, а ти будеш? От тобі кажуть, приїде допомога через 4 години. Що ти будеш робити? Ну, для себе пишу, щоб Для себе. І що це тобі дасть? через годину його попустити, підтягнути ще раз. І так, і знову ми повертаємося до однієї тієї ж теми. Якщо турнікет наклався, ми його не чіпаємо. Ми його не попускаємо кожні 20 хвилин, не попускаємо кожну годину і не попускаємо кожні 2 години. Наша задача, от ми наложили турнікет, зробили все в умовній безпеці. У вас є, скажімо так, 30 хвилин для того, щоб виконати тампонаду рани і зробити конверсію турнікета, якщо ви це вмієте робити. Якщо ви це робити не вмієте, не лізьте туди. Але якщо ви в собі впевнені, ви можете один раз спробувати це зробити. Пояснюю, чому один раз і чому не варто туди лазити. Ми вже про це говорили. Всі чули про таку речовину, як гемоглобін. Всі чули. Він у нас забезпечує організм кислородом, правильно, киснем. І так, що відбувається, коли ми наклали турнікет? У нас кровообіг порушується, циркуляції нема. Але кінцівка ще може жити 2 години, щонайменше. Завдяки міоглобіну, кислородна батарейка, яка знаходиться у м'язах. І чим більше у вас розвинений м'яз, чим більше ви тренований, чим більше ви за собою слідкуєте, у вас цього міоглобіну буде більше. В чому нюанс цього міоглобіну? Коли ви наклали турнікет, міоглобін починає активно вивільнятися, забезпечувати клітини киснем, але з'являється продукт розпаду. Кислота. Молочна кислота, ви колись відчували кріпатуру після того, як позаймалися, правильно? Так от, коли ви це все зробили, у нього накопичується цей міоглобін, і потім ви знімаєте турнікет, наприклад, через 2 години. І оця вся порція величезна міоглобіну шурує в почки. І ваші почки кажуть «до свидання», і людина помирає від ниркової недостатності. Тому ми один раз наклали, в перші півгодинки зробили конверсію турнікета, якщо ми це можемо робити. І потім ми нічого не, якщо у нас вийшло, то все добре. Якщо не вийшло, то погано. І так, ми робимо конверсію турнікета, пробуємо її зробити. Ось тобі бінтики. І так, для початку ми робимо тампонаду рани. У нас є купа бінтів, обирай бінт, який тобі більше подобається, і робимо тампонаду рани. Та будь-який взяв бінтик, щоб відпрацювати. Що ти роздивляєшся? У нас є вхідний отвір. Де він у нас? Де ти його знайшов? Там вхідний отвір, шукай, де він є. Ось він тебе, вхідний отвір. І так, тампонада рани. Подожди, ми робимо тампонаду. Хлопці, згадуємо, тампонаду. Ні, оце. Це пов'язка, це давляча пов'язка, а бінт ми використовуємо для тампонади. Тобто, що ми робимо? Ми формуємо йому в пораненні кульку. Починаємо робити невеличку кульку і починаємо з постійним тиском внутрі, починаємо йому формувати. Ага, понял. І ось таким чином ми йому повноцінно намагаємося заповнити раньовий канал. І ми весь час робимо тиск внутрі. Тобто завжди, у нас один палець завжди в рані. І ми починаємо. Відтягнули, заповнили раньовий канал. Підтягнули, заповнили.
Не намагаємося робити великі кульки. Невеличкими порціями. Плотно, підожди, не спіши. Невеличкими порціями заповняємо раньовий канал. Після того, як ми заповнили раньовий канал, що ми робимо? Оцей бінт, весь, що у нас залишився, ми використовуємо як тиснучий елемент. І так, ми його ставимо зверху і придавлюємо. Скільки ми витримуємо тиск на поранення, на раньовий канал? Скільки? 10 минут. І так, 10 хвилин, якщо бінт у нас звичайний, і 3 хвилини, якщо гемостатичний. Запам'ятали? 10 хвилин витримуємо тиск. Тільки тиск ми витримуємо не двома Ну, пальцями, понятно, що давить. а повноцінно придавили і 10 хвилин його тиснемо. Після цього виконуємо пов'язочку. Сидіть. На коленку собі підставив. По-перше, зараз нам циля поможе, дивись, оцей біленький, бачиш, біла частина. Мгм. Вона йде на центр поранення. Ну, ця серветочка тут неспроста. Далі, коли ти зробив, ти виконуєш. Отпускай. Виконуєш один моток з одного боку. Інший моток з іншого боку. Далі продягання. Можна продовжити і сюди, і далі. Якщо вам так буде зручно, не обов'язково його тягнути в іншу сторону. Можна зробити обратний тиск. Натягнути його. Далі, у нас оцей пластик, він тут не просто так. І насправді його задача – це не зручність намотування бинта. Це називається тиснучий елемент. І ми ним тиснемо на поранення. Далі, основний тиск ми робимо, підложи йому коленку, щоб він не тримав. Основний тиск ми робимо саме на оцю пластикову частину. Не під низом затягуємо, а на пластик, щоб у нас пов'язка не перетворилась на турнікет. Знову затиснули. Ось я зробив декілька притиснень. І потім я посилюю цей тиск перехресним натягом. Що у нас відбулося? Бандаж закінчився, як завжди, а ми знаємо, що ми повинні бандаж зафіксувати. Ми беремо ще один бінт і починаємо доматувати. По-перше, ми цим бінтом фіксуємо йому саму пов'язку. А по-друге, коли ми так трошки сіренькі закрили, ми починаємо дотискати. Робимо перехрест і цим хрестиком починаємо давити йому на тиснучий елемент. Знову перехрест і придавлюємо на тиснучий елемент. Знову перехрест і придавлюємо на тиснучий елемент. І чим більше ви зробите ось таких ось хрестиків, якими ви будете задавлювати тиснучий елемент, тим сильніше ви зробите тиск. Коли ми це все виконали, ви ще можете зверху додатково це прифіксувати армованим скотчем, без натягу, просто щоб він не сповз. І що ми робимо далі? І так, ми виконали тиснучу пов'язку. Що ми перевіряємо далі? Що ми робимо? Чи нема ще поранення? Ні, ну ми вже з'ясували, що воно у нього одне, ми працюємо над цим пораненням. Все, у нього все добре, але у нього одне поранення. Тепер ми можемо собі дозволити відпустити турнікет. І відпускання турнікета ми робимо на протязі 1 хвилини 1 тура. Цикада. На протязі 1 хвилини 1 тур. Поступово, потрошку ми починаємо відкручувати турнікет. На протязі цілої хвилини 1 виток. І ми дивимось,
на пов'язку, що з нею відбувається, чи не наповнюється вона кров'ю. І контролюємо. Ми зробили один виток і залишили на декілька хвилин. Дивимось. Дивимось, чи не відбувається заповнення пов'язки. Не відбулося за декілька хвилин. І ще попускаємо на один тур. Знову дивимося, а знову на протязі хвилини. Знову дивимося, чи не наповнюється пов'язка. Перевірили, не наповнюється пов'язка. Перевіряємо пульс на нозі. Перевірили, пульс на нозі з'явився. І ми так все і залишаємо. У нього є циркуляція, у нього турнікет попущений, у нього є тиснуча пов'язка, але ми залишаємо останній тур, ми залишаємо турнікет, за умови, що у нас з'явився пульс. Якщо пульс не з'явився, ми третій тур теж відкручуємо. Якщо у нас при цьому всьому, але турнікет ми не знімаємо, турнікет залишається. Якщо при цьому всьому ми все соблюли, у нас все добре, не наповнюється кров'ю, все, у нього кінцівка буде працювати. Турнікет залишається на випадок, і ми весь час контролюємо. Якщо вдруг ми побачили, що пов'язка почала заповнюватись, ми назад затягуємо повністю турнікет і залишаємо його. І більше ми вже не чіпаємо. І знову пишемо час. А давай представимо, що він тобі нічого не відповідає, нічого взагалі мовчить, лежить, фіг його знає, що робити. Що ти будеш робити? Ну, во-первых, я буду сейчас шукать, где кровянка тече. 100%. Шукаємо, де кров'янка тече. Ні, братан, не так кров'янку шукають. Є алгоритм, я його показував. Перевірили важливі узлові моменти. Ні. Шия, під мишками, пах, ягодиці, кінцівки. Де у нас кров більше всього? Ні, це ти так будеш бабу за сіськи мацать. Подошов його, з-під низу, раз, провів, подивився. Подмишки, раз, провів, подивився. Пах, подивився. Ягодиці, продивився. Кінцівки, продивився. Одну, другу. А оце, ти будеш так дуже довго кровотечення шукати. Інтенсивно, все швидко. У нього кров витікає. Яке у нас время накладання турнікета? 25 секунд, братан. Він у нас не розмовляє. А може він не дихає. Що ти будеш робити? А може у нього вже рвотні маси. На бачок його перевертаємо, на бачок. Каже, Льоха, визвався оце, і тепер почалось. Ножичку на себя. Шукай нолик, шукай. Давай. Торви его, тузик грелка. Ты сильный скрипач, давай. Есть! Красавчик! Что тебе давать? Давай, я с тобой, братан. Турникет, точно. Ты угадал с первого раза. Турнікет у нас специфічний, як їм працювати. Ніколи такого не бачив, TMT-шний. І тут почалось саме інтересне. Як же ж ми будемо працювати з турнікетом типу ТМТ? От представте, у братана такий турнікет знайшов, блядь. Як його тепер накладувати, хрен його. І так, турнікет ТМТ. Має специфічну структуру. Фокус. Поняв, як він працює? Курив. Так же само він розтягується. А це ти собі просто длину робиш, скільки тобі треба, а фіксується він на оцю частину. Знати види турнікетів, як вони виглядають, що з ними робити. Тому що у одного у когось сіх лежить, у когось Дніпром, у когось ось такі, у когось ще щось. Як їм користуватись, хрен його знає.
І він уже мурижиться з цим турнікетом уже фіг знає скільки. Якщо у вас вдруг таке щось відбувається, ну шукайте інший турнікет. Що робимо далі? І так, Льоха смог. Куда? Куда? Ну, первинний натяг. Братан, у мене рука тут пролазить. Куди ти собрався його натягувати? Ні. І так, давай. Вставай. Вставай. Леха, ти старався, ти питався, но що-то пішло не так. Це набагато проще. Це самий зручний турнікет для накладання його на ногу. Я не знаю, що у вас не виходить. Ну і все. І ось у вас під вашу кінцівку, ви його повністю одразу не затягуєте, ви собі готуєте турнікетик. Він у вас лежить. І от коли у вас щось відбулось, ви впали, все, ви не знаєте, що робити. У вас не вийде його красиво викладувати, накладувати, як він там валяється. Все, ти упав, лежиш, знайшов цей турнікет, достав його з-під сумка, ти не будеш ногу задирати, нічого ти всього робити не будеш. Ти будеш робити ось так. Ти спробуєш підтягнути ногу. Візьмеш турнікет, нащупаєш оці два елемента, заведеш його сюди. І защелкнеш. А потім дотягнеш. Да. Та пофіг. Максимально висока точка. І так, перевіряй первинний тур. Ну, я дуже не затягую. Ну, первинний тур, ну йоханий бабай. Ну що це за трусики? Так сказала, що дуже... Я сказав не затягувати вороток, но робимо первинний тур максимальний, так, щоб турнікет вже починав працювати, щоб він вже починав. Щас, давай, Льоха, давай, я в тебе вірю. Ну, зараз вроде би. У нас турнікет був підготовлений, тому він був ось так, правильно? Це ми проділи, це ми вдягнули, це ми зажали, Це потім, це у нас затягнуте. ну, проверять. Оце вже ось уже так. Потім беремо бинт. Так, все, молодец, да, ты молодец, ты всех спасла. Настоящая боевая собака. Плохо, что ты сегодня без аптечек. Молодец. Будешь спасать? Спасай, Циля, спасай, скорее, спасай. Спасай, Циля, спасай его, спасай. Надо спасать. Спасай его, спасай. Да ёб твою мать! Молодец, все, молодец. Та ну, бля, їх опять легко. Все, ты уже спасла их, они уже спасены. Все, ти молодець. Хлопці, я вас дуже прошу, випрацьовуйте в себе правильний огляд. Ну того, що, братан, у тебе все в порядку. Ну воно не так працює. Ти повинен, це як їзда, я вам ще кажу, як їзда на автоматизмі. Братан, ти в порядку. І пішов працювати сразу. А не у це. Ну серйозно, хлопці, ну 4-й рік. Ну давайте, включайтесь, поїхали. Осматрюй правильно, як це повинно бути. Згідно з алгоритму, шукаємо критичну кровотечу. Шия, підмишк під пахвами, пах, сідничний м'яз, кінцівки нижні, кінцівки верхні. Оглянули. А він тобі кричить: йоп! Майо, у мене ліва рука болить хана, ти за неї потягнув. Каже: братан, куди ж ти мене тянеш? Братан, і починає тебе тягати.
Ну, що робимо? Ну він тобі кричить. Братан, у мене ліва рука болить. Та брось ти ту руку. Хватай ножиць і починай різати. Він тобі кричить, у нього легкі прохідні. У нього легкі прохідні. Якщо він кричить, це нам про що каже? Про що нам каже, коли людина орет, все, канал. Це говорить о тому, що з ним все зашибісь, то що у нього є сили кричати. Кроме руки. Кроме руки. А в руке там може, зараз ти його розниш, він такий, та тут нормально, ну все. Не нервничай, все нормально, ти на екзамен здаєш. Такий реально. Ти відпрацьовуєш навички, моторику рук. Для того, щоб в екстреній ситуації ти хоч трошки розумів, що тобі треба зробити. А тобі що треба зробити? Не хвилюйся, не нервуй, доріж. Розріж, ось так. Відкинув той одяг нафіг, щоб він тобі не заважав. Продягнув турнікет. Так. Максимально високо. Під саму пахвинну зону. Вороток на зовнішній стороні. Все добре, все добре, все добре. Затягуєш. Починаєш його заворачувати. Можна ручку припідняти трошки, щоб було зручніше. Так, продів. Дивись, ти повинен проконтролювати. Дивись, що у тебе. Ти повинен проконтролювати, щоб у тебе ліпучка повноцінна, добре одяглась по всій території. Далі. Первинний натяг, можна трошки сильніше. Зрозуміло. Не спіши. Акуратно, що там. Отак, є. Піддіваємо, проводимо. Так. Оце у нас повинно було бути підготовлено, воно не підготовлене. Так. Продягаємо сюди. Робимо оберт вокруг воротка. Вороток у нас затягнутий, ми його затягнули. І пишемо час накладання турнікету. Красавчик. Далі робимо тампонаду у цієї ранки. Якщо хлястик у вас на себе, то ви його тримаєте правильно. Тобто завжди. І так же само, коли ви працюєте з собою. Ось ви берете його за хлястик, надягаєте його, і за хлястик ви його тягнете. Тобто завжди хлястик на вас, значить він вже у вас правильно в руках. Ось такі були заняття по тактичній медицині, взводу забезпечення. Це у нас самохідно-артилерійський дивізіон 93-ї бригади. А ми продовжуємо боронити нашу країну і ми обов'язково переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон!